Наступне питання про програму розвитку та популяризації кіберспорту в Долинській територіальній громаді на 2022 рік доповідає Аліна Прокіпчин, депутат міської ради. Добрий день. Чи є потреба зачитувати проект рішення? Немає можливості, от є запитання? Немає. На комісії розглянула, комісія погодила. Запитань немає, зауважень, пропозицій. Також тоді голосуємо. За 21 рішення прийнято. Дякую.